На телеканалі ЮА Житомир, випуск новин, студія Олена Кучмій. Вітаю. Мешканці двох сільських рад Скоростишівського району і чотирьох сільських рад Новоград-Волинського району перед сесією обласної ради пікетували облдержадміністрацію. Що хотіли люди, дізнавались наші кореспонденти. Коростишівський район, ми хочемо об'єднатися з шахтою Коростишівською, і ми тут стоїмо. Ні, дві сільські ради, Харитонівська і Шахворостівська. Ми хочемо об'єднатися, щоб у нас була спільна громада. Так? От, у нас, нам не дозволяють це зробити, хочуть забрати до Коростишева. От, через те, що у нас непогані доходи виходять в сільській раді. От недавно Стрижівка приєдналася до Коростишева, вони мали будувати і сад, і дороги. Приїхали, сказали, вибачте, коштів немає. Таке буде і нам, хочу вам сказати. Закриють школу, закриють медпункт. Тут у селі, і в тому селі закриють, школу закриють. І це ми будемо мати те, що мають усі громади, які об'єдналися до Коростишева. Працювати нам легко, тільки завдяки підтримці Харитонівки, яка нам допомагає грядювати дорогу, допомагає нам перевізника утримувати, школу. Завдяки, благодаря їм ми можемо працювати. Це ми пройшли всі процедури, витримали все, але губернатор наш Гундич нам не дозволяє. Він нам сказав, що він не дозволить. Ми вже третій раз сьогодні, ми були на засіданні робочої комісії, ми були на президії. Він категорично нам сказав, ми не дозволимо об'єднатися. На пікеті присутні представники громади із Новоград-Волинського району. Приїхала група сільських голів чотирьох громад, бо вони хочуть створити свою Стрійську об'єднану територіальну громаду. Двічі подають документи в обласну адміністрацію, прорахували фінансову спроможність, все виходить. Громада, 4 сільських ради, 4,5 тисячі, п'ята має долучитися, 5,5 тисяч. Тут робоча група відбувається, ні, не пропустимо. Ну, є закон про добровільне об'єднання громад. Давайте цей процес, щоб він був добровільним, прозорим, зрозумілим. Це народовладдя. Люди хочуть, все виходить, ні, ми не пропустимо. Слухайте, не треба тут політичних ігрищ. Треба є люди. І от ці люди приїжджають, коли ви їх не слухаєте, вони тоді бунтують, вони об'єднуються. Якщо цей процес вже не зворотній децентралізації, його треба проводити в нормальних законних рамках. Ми тут для того, щоб захистити свої права. Ну, ми обов'язково послухаємо представників громади, які прибули сьогодні на сесію, зустрінемося з ними. Ну, але приїхали, тому що на цю сесію виноситься перспективний план об'єднання громади. Якраз Новоград-Волинський і Коростишівський райони. Це в нас є такі два проблемних. Дві проблемні громади, от, але будемо слухати, бо прерогатива в цих питаннях надається обласній державній адміністрації. Вони вносять на сесію матеріали, але ми обов'язково послухаємо цих депутатів, і я думаю, депутати обласної ради приймуть вірне рішення. У перерві між засіданнями сесії обласної ради ми взяли коментар голови облдержадміністрації Ігоря Гундича щодо вимог пікетувальників. Дивіться, я за добровільне об'єднання, ніколи проти добровільного об'єднання не був. Але є, скажімо, на сьогодні певні, як вам сказати правильно, певні критерії, по яким громади або можуть, скажімо, об'єднуватися, або не можуть об'єднуватися. Один із таких критеріїв – це чисельність людей, да, на сьогодні. В громаді, про яку ви говорите, сьогодні немає 5 тисяч людей. У ній всього 2,5 тисячі людей. Є інші критерії, є критерії бюджету. От вони рахують, що вони спроможні, а наш фіндепартамент чітко рахує і показує мені на цифрах, що вони не спроможні. От тому я не проти, я за, але створювати мертвонароджене схем громади я того робити не буду. Як бути? Як бути? Голосувати, включати їх в перспективний план. Скажемо, до Коростишівської об'єднаної громади, хай вони працюють з селами, які біля них. Якщо вони домовляться і збільшать схем по тих критеріях, показники, про які я зараз говорив, то я не бачу проблем. Депутати Житомирської міської ради прийняли рішення про приєднання села Вереси до Житомира. За це рішення проголосувало 35 депутатів. Таким чином розпочали створення Житомирської міської об'єднаної територіальної громади. Нагадаємо, що до травня цього року міста обласного значення були виключені із процесу створення об'єднаних територіальних громад. По процедурі ми зараз повинні визначити і прийняти своє рішення.
Після цього ми відпрацьовували меморандум між містом Житомиром і селом Вереси. І наше треба буде пройти дві сесії села Вереси і потім затвердити меморандум і ще одну сесію міської ради. Тому що це не остаточне рішення, яке нам потрібно буде прийняти. На сьогоднішній день Житомир – перше місто обласного значення в Житомирській області і перший обласний центр в Україні, який розпочав процес об'єднання із сусідньої громади. Це ще не остаточне рішення, але це рішення дає можливість перейти від обговорення можливості створення ОТГ до, власне, конкретних кроків по створенню об'єднаної громади. Це перший крок до створення об'єднаної громади Житомирської міської ОТГ. О 18-й годині завершується прийом документів від абітурієнтів до вступу у вищі навчальні заклади. Наші кореспонденти збирають інформацію у приймальних комісіях трьох житомирських вузах – в Державному університеті імені Івана Франка, Технологічному університеті та Національному агроекологічному університеті. В наступних випусках ми повідомимо, які ж популярні спеціальності у житомирських закладах вищої освіти. І на завершення прогноз погоди. За повідомленням синоптиків, сьогодні у Житомирі та області хмарна погода. Місцями дощ з грозами. Температура повітря 24-25 градусів тепла.